В Україні безкоштовна медицина на папері, але не в житті. Конституційна норма, дотримуватися якої немає змоги. Про це відверто говорять і пацієнти, і лікарі. На сьогоднішній день так, прийшла в лікарню, заплати за ліки, заплати за те, заплати за те, заплати за це. А по суті діла, вона не знає, за що вона платить. Якщо чесно признатись, людина не знає, за що платить. Давати на лапу лікарям втомилися і самі пацієнти. Тому сподіваються, реформа дасть медикам можливість гідно заробляти. Це стане на заваді корупції та недбалості. Що ми маємо? Взятки маємо. То щоб цього всього не було, треба, щоб вони гарно подумали про їхні сім'ї, цих врачів і цих всіх, щоб вони гарно заробляли. Змінилося, ну, мабуть, ці черги такі кілометрові. Ну і ставлення деяких лікарів, звичайно. Щоб людина відчула себе людиною – ось головна мета медичної реформи. Офіційно сплачуєш за страховку і без додаткових фінансових затрат отримуєш відповідний сервіс у лікарні. Передбачається і так званий універсальний нестраховий пакет. Наприклад, цілковито безкоштовним залишиться лікування соціально небезпечних інфекційних захворювань, вакцинація та швидка медична допомога. До безкоштовного віднесеться це термінальні стани. Ну, коли людина поступила чи з аварії, чи звідки термінально, це безперечно, що це має забезпечити комунальна медицина. Безкоштовною має залишитися і педіатрія. Щоправда, попередні медичні інновації у царині дитячої медицини лікарі називають відверто провальними. 2 роки тому у Києві вирішили скасувати спеціальність педіатр. Передбачалося, що малечу мали б лікувати знавці широкого профілю сімейні лікарі. Дитину повинен відчувати самий лікар. Це є педіатр, який він з першого дня вивчав в інституті цю педіатрію до останнього, і він з дітьми працює. Про необхідність докорінних змін у системі охорони здоров'я України говорять уже 2 десятиліття. Наразі найбільш успішним на пострадянському просторі вважають реформування медицини у Молдові та Грузії, а майже ідеальною називають ізраїльську модель. У 2015 році в Україні зроблять чергову спробу втілити інновації у медичну галузь. Для пілотного проекту обрали Київ. Хмельницькі ж дитячі лікарні цьогоріч теж відчули зміни. Вони вперше за часів української незалежності отримали державні субвенції для повного забезпечення ліками. Щоправда, більшість коштів вже встигла з'їсти інфляція. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.